По електроенергетиці. Я дав три доручення, які звертаюся, щоб були виконані, але окремо по електроенергетичним компаніям. Шановний Дмитро Володимирович, уряд підготував проєкт закону України про незалежний орган Національна комісія регулювання енергетики і комунальних послуг. І я хочу, щоб цей орган був реально незалежним. Щоб ні Антимонопольний комітет України, ні комісія, яку ви очолюєте, ні будь-які інші державні органи не використовувалися з метою переділу енергетичних активів. А використовувалися тільки з однією метою – демонополізація енергетичного ринку. До речі, я мав розмову з керівником Антимонопольного комітету України на предмет того, щоб Антимонопольний комітет почав розслідування монополії на енергетичному ринку. І так само запросили європейських експертів, щоб це розслідування було чесне і прозоре. Якщо у нас є монополіст, значить ми його визнаємо монополістом і регулюємо його відповідним чином. Якщо він не монополіст, ну тоді ми кажемо, він не монополіст, і тоді НКРЕ іншими інструментами буде регулювати електроенергетичний сектор. Тому на цьому тижні, Денис Ігорович, треба, щоб ми вже на кінець-то випустили остаточну редакцію цього закону, і парламент на наступному тижні повинен його голосувати. Для того, щоб регулятор був незалежний. От, хоча хочу підкреслити, що як не крути, політичну відповідальність за тарифи я взяв на себе. І розказувати про те, що це не уряд, не інші, не другий, це нікому не цікаво. І готовий цю політичну відповідальність нести далі. І моя відповідь, ще раз підкреслюю, на тарифи – це не буде газових олігархів з компанії Януковича в країні пастися на мільярдах доларів, які витягували з кишень українців, а потім вони за ці мільярди доларів. Один в Австрії сидить, другий в парламенті зараз сидить.